Отакої, друзі, повертаємось до двобою між B.I.G. та Movistar Riders. Для вас коментують UMR та Escalon. Побігли, Мапанюк, вибір B.I.G. і вже пістолетний у нас у самому розпалі. Ну і що, давайте дивитися, що тут буде. Є гранатки для атаки, вони вже всі викинуті. Є смок, дроп ванти, від гравців відбувається, там і вулиця штурмується. І що, Фейвен також дропається. Мопас не влучає туди, їх теж хоче впасти, але йому не вдається. 9-1 тут зустрічає, ставить маслину по хайпу. Є можливість вибити бомбу, зараз йому це поки що не вдається, але Тапсен ставить без шансів маслину. Ой-ой-ой, не переливка, але Мовістари вже в меншості. Саусольші тут вилітає, Крімбо ставить дві масні крапки у цьому раунді. 1-0, B.I.G. впевнено залітають на свій вибір. Габі каже, ніяких питань, мейнгеймс прочитано, все супер, все класно. Давайте у такому ж дусі, панове, і продовжувати. Дійсно, емоції Губі просто неймовірні. Та й насправді Тапсен як розібрався один в два, просто розвалив далі Крімбо. Як вони вмикаються? Оце мої хлопчики, оце B.I.G., оце я їх пізнаю. Перша мапа, то вони просто не прокинулись. Але зараз ці хижаки вже готові шукати свою здобич на цьому нюці. І так вийшло, що Movistar Riders – єдині, хто є поряд. Звісно, буде не переливки. Але... Швидше за все, але... саме про це Кедіан та Ксершен зараз там розмірковують. Каже Машин, будуть не переливки, він погоджується. 1.30 на B.I.G., 3.47 на Movistar Riders. Ось такі коефіцієнти. Нагадуємо вам про промокод MC, за яким 200% до свого депозиту ви можете забирати. Тому залітайте, користуйтесь і... Підігрівайте інтереси до протистояння разом з нашим партнером GGBet. Ну, у нас другий раунд, і що? Там чи тактичні, чи технічні? Там технічна була невеличка проблема, були в гравця Movistar Rider з мікрофоном, але зараз все вирішено. Адмін знімає паузу, і B.I.G. готові далі розривати опонента. Чи може Movistar нас здивують і покажуть, як вони з пістолетом можуть вигравати отакі от раунди. Погнали дивитись, другий раунд вже залітає, він вже несеться повним ходом. І що? Тут вриву швидкого у скрип немає, займається дуже підступна позиція зараз насправді. На вулиці Алексу, але і читає Кіто без шансів. Це ж Кіто. Це досвідчений гравець, далі Тапсен виходить. Девід чекає, Крімбо не забирає, але Фавен вихід, який впевнений мінус. Це 5-3 ситуація. Тапсен залишається з димочком, який накидує на Мопоза. Мопоз відкриває двері, але Тапсену якось байдуже. Він каже, відкривай, не відкривай, але помпа буде встановлена, друже. Двері відкривайте. Така ситуація. Ну, ой-ой-ой, хайпет біжить. Ну, біжить, відносно біжить. Насправді йде. А далі зараз підніметься, побачить, може, супротивника, свік... Наскільки нікого немає, Крімбо зараз такий. А от сюди перший. Чекає другого. Простріл від Крімбо. 18 набоїв. Соля знайшов. І добив Мартіна з останній. Світлова. Треба вибивати цей скаут. Бо скаут може наробити ще справ. І Тапсон каже. Easy boys. Це мій мінус. Це мій фраг. І це мій раунд. Без втрат. Вибили усі просто пістолети. На наступний раунд в колектива Movistar Riders будуть лише USP. І Гобі такий задоволений. Я навіть не можу уявити, наскільки він зараз задоволений своїми хлопцями. А от щось у Блейда якось найде. З настроєм. О, дійсно, B.I.G. починає дуже потужно. Так, поки що все йде під їх контролем, раунди беруться, зараз буде братись і третій, тому що знову ж таки тут еко, зокрема пістолетами летить, тому насправді поки що перспективкою B.I.G. дуже і дуже непогані на старт цього нюку. Тим паче, що вже відвалився Девід, що два ліця Мартінеса і третій. Ну, далі, не буде полювати, тому що, знову ж таки, є ризик залишитись без девайсу, ще й Саусоля, ну ейс знати ризиковано все ж таки брати, опа! Фейвен, ну принаймні плюс макс 10 для Алекса, можливо ще щось здається, але ні. Хайп ставить крапку, 3-0. Спокійно, насправді дуже спокійно. Так, от тепер вирішальний раунд насправді для колектива B.I.G. Якщо вони дійсно хочуть по-справжньому домінувати в рамках початку цієї мапи, то треба забирати ще й збройний опонента.
для того, щоб, ну, не довести до тієї ситуації, коли ви хіба ж по 3-0 граєте, після цього 3-1, далі починають мові стар набирати, і от гру економіки ви потім програєте лише через те, що просто багато раундів віддаєте саме девайсам опонента. Тому цей раунд дійсно буде дуже-дуже важливим для обох колективів. Соль 3 мінуси чудових забирає свого опонента. Мопос так само вмикається по Крімбо. Хайпед. Хайпед гине. Мопос чудовий, чудовий мінус. І от такої. Краса, краса зараз від Заусоля. Просто без шансів. По черзі повідлітали BIG і девайсний Movistar Raiders забирають. Забирають і знову ж таки не дають BIG тут розігнатись. Без проблем. Класна позиція, класна реалізація. 1-2-3 сюди до мене. Ходи, як то кажуть. Ну і далі Мопус теж допрацьовує впевнено. Відтак 3-1 спостерігаємо. От такої, друзі. Чудовий дійсно раунд для Movistar Raiders. Без питань, без питань. BIG треба брати цей зброю. Далі грошей не буде. Це те, про що я говорив. Що зараз ще раз програють. Далі економіки вже немає. Це 3-3. Після цього 3-4. Вибачте, 3-3. Треба буде знов робити збройний раунд. Ну і буде. Буде вже не переливки. Не така просто буде комфортна ситуація для BIG. Але Movistar оцим треба їм користуватися. Саме у цій ситуації BIG зараз розкидують, готують раунд через вулицю. І далі від Кіто. Ще один димочок від нього. Світлова так само накидується. Кіто. А де димочок? А от Мартінес. Без питань. Кіто падає. Ну і що далі? Як далі буде розвиватись зараз ситуація? Дивіться, що кидає гранатку, намагається тікати. І що, врив на рампу від гравців BIG. І змушені розвертатись, знову ж таки, тому що нікого не віднайшли їм дуже. Треба, насправді, зараз ентрі. Отут би було б дуже непогано. Це б розв'язувало якось руки нападу, давало змогу створити для себе більше простору на мапі. І поки що не вдається. Алекс є, поки що безрезультатно отримує відповідь. Чи хаєшечка туди на скрип, теж дістається хайп тут. Мартінеса дропається в вентиляцію. Це все діло, звісно, ж чутко. Заусоль намагається під... Ого! Ну тут без шансів. Залишається хайп сам, недовго жити. Це другий для мувістарів, певний спокійно. Заряджаються. Заряджаються від кожного раунду, насправді, і у нас іспанці. Movistar Raiders вже 3-2. Дійсно, кажуть друзі, ми програли лише пістолетний, форс та після цього економічний. Тому, насправді, три таких раунди програти – це нормально. Це, типу, нічого страшного, але збройні поки що. Бо поки що ми виграємо. Ну, Мартінес, просто кидай. Який він мінус робить? Далі просто нічого вже не... Бо ж дійсно і часу не було, і змоги не було. А тепер вже тігли, Тіва BIG. Саме вони. Будемо спостерігати за цим і надалі. Має бути третій за великим рахунком для мовістарів. Знову ж таки, там не всі на діглах, лише два для Фейвена та Кіто. З глоками все ж таки багато що проти других арморів ти не зробиш. Я б сказав би навіть, скільки треба часу та куль з глока, аби зреагував на тебе гравець з другим армором і з гарним девайсом в кишені. Ну і що, Алекс, що буде він ось це чекати? Бустик Мартінеса просто ігнорує. Далі Алекс, мінус один, фейве на розміні, непогана маслинка. Ну і падає ще й Тапсен. 4-3, але... 4-3 для... Ну, нічого страшного насправді. Ну, Алекса зато забрали. Це означає, що грошей в нього поменше в наступному раунді. І зараз, насправді, план мінімум для BIG. Вибити хоча б ще один, ну два девайси. План максимум — це, звісно, встановити бомбу. А план на раунд — взагалі його виграти. 3-4, в принципі, один хедшот може все вирішити. Вихід, павен трошки не пішло. Девік забирає Кіто. Ну, стрибає, коник стрибунець на скрімбо, але
цього не легше. Його тімейтом все ж таки не влучає Кіто двічі, якщо то був дійсно Кіто. І вже губі вмикається. Ну і треба. Треба, знову ж таки, 3-3. Дуже гарно розпочалося все діло для BIG, тим паче в атаці, і треба зараз. О, ну, непогано, що вони вже взяли пістолетну серію в нападі, але ну, на цьому зупинятись точно не варто, якщо вони планують все ж таки тут 2-0 закривати. Зараз летить таке. Летить таке тайм-аут. BIG, Габі вже, я так розумію, поговорив, зараз просто сидить і чекає, коли поновиться гра. Або ж дає час Тапсону там покерувати своїми тімейтами. Ну і будемо дивитись, як це у BIG виходитиме. В них є бай, в них є АК-47 на руках. І зараз гарна спроба теж чіплятись за раунд під номером 4. Для них, ну і 7 у нас загалом вже розпочинається. Дійсно. Проти цього нічого не скажеш, оскільки є Крімбо, знов хає і чекає свій момент. В цій позиції Тапсен світлову накидує, Алекс трошечки відійшов, шукає в димочках свого супротивника, Кіто далі. Проходить поряд з Тапсеном, так, нікого не бачить, Кіто під димочками, оп. Нікого не побачив, треба під флешечку якось розігрувати цього Алекса, далі, ой. Дивний постріл був, може не знати там розбито. Кітом дає інформацію, що гравець в близькій позиції, знає, що на бексайті, треба збирати ще й мопоза, але Кіто тут це фейл від Кіто. І мопос після цього робить два мінуси. Якби ще й третього забирав, було б взагалі красиво і було б класно, але це робить це у соль. Важко, все одно фейвен далі все це закриває діло двома фрагами по Саусолу і Мартінесу. Є раунд для BIG одразу ж після тайм-ауту, що насправді важливо. Це їх зараз дасть буст по моральці, переконає, що все працює і все під контролем. Тому будемо дивитись, як далі будуть себе поводити вже гравці захисту. Так, ну, вірно, насправді трошечки майже не віддали це раунд BIG, але якби Мопос там чи на третього, звісно, розіграв, то там взагалі питань би не було. Там вже Соусоль би виходив спокійно, без проблем, захищали точку. Але диви, просто раунд починається, мінус 2 від Алекса Мартінеса по мінусу, далі Алекс михається ще й по Тапсену. Все, раунд розвалився повністю в BIG, ось The Riders 5-2. Мартінеса такий, мінус 2, Є фраги, все класно. Залишилось тільки закрити цей раунд. Мартінеса, флешечка, Девідж, працює по Крімбо. А про когось тут зовсім забули. Ну окей, флешечка. Фейвен. Один проти двох без шансів. Мартінеса ставить другий свій фраг у раунді. І є раунд одразу ж для Movistar Riders, що в першу чергу, звісно, для BIG неприємно. Все вірно. Погоджуюсь, дійсно, якось раунд просто... Просто злетів нікуди. При тому, що він так якось почався миттєво. Тільки перемикають нам на раунд, все. Раунд закінчується, можна навіть так сказати. Бо мінус 3 відразу. І економічні проблеми, як ти вже зауважив. Фарм тайм для Девіджа. Чи що? Стоїть він там за К-47 і під флешку планується врив саме на його позиції. Раз, два, летить, він відкидує молотов, а вони йдуть під дев'яточку, де Мартінеса робить тіло, але його мають задушувати далі. Ой, падає АВП, Кіто підхоплює, мопо зараз закриває, все ж таки. І девайс свого снайпера з рук суперника вибиває. Тапсен тут у віконці, його одразу на два виходи дивляться. Тому просто для бачить, нього не бачить, точно... Бачить. Ні, не бачить. Ні, він побачив, просто я так розумію, дає йому ще пожити. Та ні, ну, але... я не думаю, що в ситуації 2 в 4 він би дав пожити гравцям, при тому, що він на економічному. Можливо, все ж таки не можливо бачить. Він хотів просто вдвох полювати, мені здається. Та ну, ні. Хто знає. Ну ні, так ні, окей. Девідж зараз о, закриватиме ні, цей не раунд. Треба. Ні, це ж карма. Багнюку, сюди! Просто Девідж, ніж! Це ніж! Зате буде ніж. Ну, вони це програють.
все ж таки в ситуації не треба було різати, треба було вбивати. Вони не програють, вони не програють. Тому... Вони виграють нюк, буде третя мапа, буде Ancients, буде цікаво. Ще нічого не завершено, у них фан. Вилітати так з піснею, чому, власне, без ножів? Карма є за такі речі, окей, але... Ну, ніж... Вже поховав. От... Тапсен пропустив близькі позиції, Тапсен! Тапсен, подивись, тебе спині були гравці, і далі вихід. Ще раз брать, як вони це виграють? Хоча, взагалі, не виграють. Зачекайте, Мартінес забирає першого гравця, далі треба ще розіграти проти Фавна. Мартінес чекає. А вже в спині Девік. А Крімбо відпочиває. Крімбо з задоволенням проводить час в лобі. Каже, ти вже, що ж ти, куди ти лізеш? Ти ж знав, що можуть бити. Але битий, тепер проти снайпера. Якось його теж повело. І проти АВП. Неприємно, неприємно. Насправді, в першу чергу для Мартінеса, звісно. Тому що, знову ж таки, проти нього такий девайс... Мобільний, він, в свою чергу, не може цим похизуватись, і ще й Крімбо зараз іде займати Хевен, і Мартінес навряд чи такого мову взагалі чекає, це має бути... Зачекай, мені здається, Мартінес все розуміє, що або це повернувся в сквік, або лізе на Хевен. Грає під мейн, тому Мартінес не підставляється, а Крімбо не може знайти. Крімбо зараз думає, що гравець вже перейшов під сквік, і зараз буде дропатись, і в той самий час Мартінес його знайде. Хоча Крімбо. Ну, як і казав, дропається, і для Мартінеса ця ситуація вже є очевидна. Крімбо все ще не розуміє, де опонент. Мартінес легка для нього, 6-4. Ну, зараз непогано таймінги насправді співпали. Якби Крімбо опинився в Хевені раніше, він би мав ще шанс забрати зараз Мартінеса. Але все ж таки у цій дуелі опиняється він сильніше. Дає по собі інформацію, але Мартінеса тут насправді дуже велику роль зіграло. Той кіл дав, підсумку вижив, ну і по Крімбо теж поставив. Бачимо розчароване обличчя гравця BIG. Ну і тепер будемо дивитись. 4-6, BIG позаду. І зараз гратимуть пістолети плюс Галіл. Дроп венти доволі швидко. У нас відбувається мопос, мінус один. Врив просто на ініціативі. Алекс, мінус перший. Не дотиснув другого. Але Дейві вже вимкнувся. Павна збирає, мопос далі на вулиці знаходить свою смерть. Насправді знаходить далі Тапсен, 3 HP, не йде проти нього Сусоль. Тапсен. Димочок розуміє, що треба якось відкинути, бо це єдина надія якось вижити, але під Димочок ще вміти пограти. Непоганий таймінг для Сусоля, знаходить Тапсена. І Кіто 1-2. Ну знов насправді поганий момент від Крімбо. Не те, що він там винен, але просто не знайшов вентиляцію. З цього взагалі і не пішло. Кіто зараз трошки підрозвалив Девіга. 50 HP в Девіга залишається. Кіто проходить, але вже в спині Соль буде. От-от буде. Паде вниз. Кіто плюс Галіль. Але набоїв там не повинно бути. І Кіто. Почув. 15 набоїв. Але вже... Але... Навіть одного з них він не використає. Закривають Movistar Riders і цей раунд. Ну, тут він був більш логічним і очевидним все ж таки. Пістолетики не зіграли зараз разом з Галілом. Відтак є 7-й для Movistar Riders. Будемо дивитись, чи зможуть вони зробити більше вже проти девайсів. Ну, подивимось. Якщо чесно, в мене таке відчуття, ніби... Деякі все ж таки раунди, свої раунди віддають BIG. Ага, ви знаєте таке враження. Витягують, але якщо ми згадаємо той раунд, наприклад, де я кричав про Тапсена, що він не побачив нікого. Ну, дійсно, 3-2 була ситуація. Але просто не контролює далі реактор, падає два гравці, вже ситуація 1-2 для Крімбо. Ну і питання до Крімбо. Де він був? Чому так довго? Чому гравці не виходили? Ну, типу, дуже багато моментів від BIG, які вони чи то не дограють, чи то не докомунікують. Просто, знаєш, десь не щастить, десь якісь таймінги неприємні. Це теж є від BIG, але щастить сильнішим, тому Movistar зараз 7-4, збройний дуже важливий для BIG, бо далі знов мінус економіка, тому треба вигравати.
Заточно, нічого навіть і додати. Ну і що? Бачимо скупчення знову ж таки під А. Ось такий традиційний раунд на нюці. Типу, ми хвилину стоїмо на підступах до А, і потім за 30 секунд тільки почнемо рухатись, почнемо, власне, щось робити. На трійка гравців, там летять гранатки на вулицю, аби відвернути увагу, агресія від Саусоля, і цікаво, хто тут знайде кіл і що після цього понесеться. Вихідна вже, і Саусоль має там файтитись першим. Його Макіна просто падає. Але Фавен у розмірі Алекс далі вмикається. Ще один мінус від нас. Після цього Девід. Девід! Не підійшов, але... А як так? Хайп неприємно. Має Хайп. Це програти. Та ні. Зачекай. Та в нього не летить, як на мене. Хоча зараз може бути плюс 8. Для нього по моральці. Не дуже побачив, побачив. Вихід. Краса. О, ти диви. Супер. Ну, що ж ти казав? Чітко взагалі. Ну, я казав, що от може бути зараз для нього момент, коли піде. Піде в нього гра, тому що, знову ж таки, в нього не надто добре все йшло на старті цієї мапи. Хайпет, красунчик, красунчик зараз. Класно, і прочекав, і одразу вбивство теж провів. Ну, дійсно, молодець, молодець Хайпет в цій ситуації дійсно відіграв як треба. Як треба, без питань. І вже, як я розумію, тактично ставиться. Я навіть не здивуюся, якщо від BIG, але скоріш за все від Movistar. Та, 7-5, розуміють, ситуація неприємна, бо гроші є, але дуже небагато. Треба якось щось видумувати з фамосами, МП9, з розквітки теж небагато. Але питання в тому, що якщо вони віддають ще один, це вже гарантовано як мінімум 9-6 на їх користь, а як максимум то 8-7 може бути. А програвати у захисті Мувістарам дуже не хочеться. Бо далі буде наступ. А в нападі хто з нашого буде? Так, погоджують по нами в чаті, трек імба качає. Мені теж дуже подобається музичне оформлення. А тут яка просто рубка на вулиці, з якої переможцем виходять все ж таки BIG. Абсент та Фейвен знаходять по фрагу. Падає Мартінес, а партія Алекс. Втрачають відповідно тільки свого снайпера Хайпта. Далі Крімбо. Крімбо ще. Ну це важливий мінус. Так, який за великим дуже важливим зараз мінус робить раунд. Якщо не ультануть зараз пани Мопос та Саусоль. Ну, Мопос, знаєш, такі позиції доультавати, не знаю. Девайс. Тільки з ножем, тільки з ножем. Саусоль. О, голову знайшов Крімбо. Є трошки шкоди. Але це головне. Він просто зупинив гравця, далі 16 HP. І Саусоль таки каже, ну, сюди дорожче. А Фавен каже, сюди, мій друже. Сюди, козаче. Мопос 1 в 4, бомба ще не встановлюється. Але повинна. Кіто. Ну, зачекай, бомба ще не встановлюється, вони навіть не стакуються. Вони таке відчуття, ніби вже вирішили для себе, що вони будуть саме сіра. Так, оп. Палить контуру Мопус, молік під нього, він вист... Ага, застиг на місці. Ну, як ти збираєшся з драбини перестрілюватись, коли все летить в молоко? Спокійно його добивають, навіть не даючи засейвитись. Неприємно для Movistar Riders у цій ситуації. Занадто агресивно, як на мене, влетіли зараз на вулицю. Отримали там на горі. І після цього вже просто по одному почали відвалюватись. От такої 7-6. А тепер що з грошима? Грошей немає. Нема можливості фінансувати. Та-та. Не пішло. 7-7. Скоріш за все це буде. Хоча BIG нас сьогодні дивують. Інколи. І не завжди приємно дивують. Тому може зараз подивимось таке не базове. Не думаю, не думаю. Вже Фейвен знаходить. О-о-о. Фейвену дісталось. Але головне для нього, що він тут живий. Ну і як себе поведе... Ага.
Ага, Кріпа буде підловлювати. І на Мартінеса, там ще є другого гравця за чека, підстраховують тут і Кіто. Розвал кабінетів, коротше кажучи, лишається саме на Саусоль в гаражі. Крімбо знає, що він десь у цій місцині. І жити навряд чи йому лишилось довго. Вривається, чекає і закриє. Ага, ну, закриває все ж таки, але перед цим Саусоль з Юспіка таки розкрутився. Молодець Саусоль. Дійсно, так, непогано від нього. Молодець. Респект йому. Хоча б один девайс вибив. Але Дабсен не закінчив розмовляти, бо попереду останній. І не те, щоб це було критично. 8-7 чи 7-8 для BHG. Але хто зна, може той один дійсно зіграє вирішальну роль. Тому дійсно треба на максимум грати колективу BIG. Тому що зброя ще в руках опонента. Ну так, останній раунд першої половини, тим часом дуже швидко у нас ця перша половина якось пролетіла, дуже багато таких фастових раундів ми побачили. І тепер готуємось спостерігати, що тут буде. Чотирьох займають вулицю, на гравці BIG прямують вони у Secret, а там їх у разі... А в гараж заходять, навіть не в Secret, там чекав їх Алекс, вони а не там було. Вони пропустили гравця. Так. Зачекай, чи він в Secret'і? Алекс Сікреті стоїть. А, боже, береже, я вже думав, що все, це кінцево. Я ж тому і казав, що зараз ідуть на Алекса, а в підсумку пішли в гараж, і поки що вони його оминають своєю увагою, але зараз і для нього час насправді робити свій випад і цю всю контору палити. Але насправді дуже важливо, зараз лобі зайнято колективом Star Riders. Соусел розуміє, що він віддає відразу плент, але концентрується на дев'ятці відразу. Через це і треба грати. BIG розраховуючи саме намагається розчекати. Там така зачітка просто нахається у соль без шансів тут відлітатиме. Ну от. Загинув. І досі продовжує сидіти Алекс у Сікреті. Ну. Девіг. Виходить, привіт. А що ви там дивилися, друзі мої? Ого, що там, Кіто допомагав, не знаю, гранату вибирати своєму тімейту? Це критична помилка. Четвірочкою перебирати вдвох. Мартінес, ну один на один. Як це один на один? Оп. Поміж двох огнів у прямому сенсі цього слова Мартінес зараз. А, який таймінг, він неприємний! Якби він раніше прийняв це рішення вилазити, то він міг би насправді просто в бік забрати. А тут і довго думав, і почав виходити, і вже встиг заплантити відійти гравець BIG, і на контрпіці просто зараз закрив цей раунд. Ну, в будь-якому разі BIG виграють половину, нічого собі. Хто міг би подумати після такого старту від Movistar Riders, до того, що вони в захисті. Класно, класно від німців. Ну так, дійсно, насправді останній раунд був дуже якимось сумбурним для обох колективів, що Movistar Riders не розібралися, що BIG почали заливати своє. Але от, цей ніж, друзі. Цей ніж, мені щоночі сниться. Ой, що на нас чекає попереду. Ну і що, класна, весела половина від обох колективів тут була. Були і ножі, і ноускопи, раунди цікаві, на тоненького. Такі, як справді зазначив мій колега, доволі таки сумбурні і на тоненького. Чекаємо цього і від другої половини, але нагадаємо перед тим, що Series Donatello разом з мейнкастом збирають на потреби наших захисників. Зараз іде збірний пікап, тому за банером під трансляцією можете долучитись до цієї прекрасної ініціативи. А допоки ви це робите, ми прямо на невеличку паузу і повертаємося на другу половину нюку.
Дуже швидко повертаємось до вас, любі друзі. Так ми переглянули з паном Біомертом, хто ж буде перше розпочинати з нас двох відкривати другу половину протистояння між Movistar Riders та BIG. Мапа Нюк, BIG взяли 8 за атаку. І насправді зараз, якщо будуть брати пістолетку, мають непогані шанси дуже швидко це все діло завершувати. Дійсно. Обом колективам не до жартів. Насправді матч за виліт, і ця мапа може стати останньою на ЄПЛі для Movistar Riders. А BIG, якщо виграють цей нюк, то отримують для себе комфортний відпочинок до числа так 20-го плюс-мінус на Мальті. Але кіберспортивний туризм, так. Все вірно. Ну і що, є план для мувістарів, але під флешечку зараз просто піде десант з Хевену, який поки що дуже легко контриться, мінус по хайпу, мінус по Фейвену. Решта теж поки що не може там розпікатись, Крімбо, Мартін теж. О, як все скрутно. Ну і що, може хоч Кіто когось забере, чи буде фул файв від Мувістар? Ну, насправді, десант такий собі, знаєш. Не дуже. Відразу розуміємо, кого вони косплеїли, але це дійсно без втрат для колектива Movistar Riders. От такої. Ну, не пішло. Щось вони віддали плент якось без боротьби. Далі в п'ятьох щось вбивання якесь ніяке. Флешка пішла. Це якийсь був дуже хитрий мув. Типу, ось, о, це прикольний повтор. Ха-ха-ха. Вони так смішняво бігають, прискорено. Так, це був якийсь, типу, неймовірно хитрий мув, що ну вони ж не будуть чекати аж 5 хевен. Вони будуть чекати 200% на депозит за промокодом MC від GGBet. Ось це варто чекати. Чудова нагода до свого депозиту додати кошти, аби заряджати на своїх фаворитів. Ну, але справді, типу, ну 5 точно хевени будуть чекати. Ми зараз увірвемось, вони будуть вбивати одного і дивитись мейн або будку, і не будуть чекати наступного. А тут просто, ну, в підсумку щось таке сталося. Ну, коротше кажучи, будемо дивитись вже наступного. Фарм для Алекса має бути. І для або для Девіга. Опа. Девіга таке собі. Різати! Помста! Ні, це другий ніж, дуже впевнено. Не помста, другий ніж. Я щось загубився трішки, але ну, два ножі, люди, це вже... Чи не перебір? Якщо перші я ще намагався з кармічної точки зору захищати, що типу, ну, один ніж був. Два? Ой-ой-ой. Це кінцево. Запам'ятовуйте. Оце... Після цього Movistar Riders не заберуть жодного. Хоча, до речі, після того ножа вони забрали лише один тоді, чи два. Впевнений предикт від UA Мерта на раунди Movistarів. Я та думаю, ні, що та вони ще ви... побуцаються. Не скріньте. підловимо пана коментатора. Ну, давайте дивитись. Полетіла стіночка розкидки від Movistarів. Кіто вже дропнувся в вентиляцію. І як вони далі будуть це все діло догравати? Алекс вже залітає, але його просто почув хайп і зашив по звуку. Ну як же так, Алекс? Ну треба було на шифтах не давати по собі інфу. Ну окей, є ентрі для захисту, що вже класно. Ну дійсно непогано. Фоси перший мінус, далі треба розвивати цю ситуацію. Світлова знов, Тапсен вже микається по Девігу. Ну що, заради того, щоб зарізати опонента, ви далі вирішили програти мапу. Це 3-5 вже. Соусоль чекає, але кого чекає? Тапси не помилися. Це неймовірно засвідчений німець. Опось шукає, не знаю, щастя якогось для себе. Але тут Крімбо. Крімбо не буде помилятися. Я впевнений, без питань від Крімбо. Далі Тапсен активізується на вулиці. Мартінес перший. Бомбою, але вже з хайпом зібралися. Тапсен. До побачення телебачення в цьому раунді. Все вірно. BIG зрівнюють рахунок. Недовго
у Мовістарі все було класно. Поки що, принаймні, після першого раунду після ножу, предікт, бо коли збувається, і Мовістари не беруть. Але, знову ж таки, це все жарти, будемо дивитися, як далі буде. Насправді, такий сценарій дуже реальний. Ну, типу, ви взяли пістолетку, взяли наступний, і потім просто буде крапка. Таке буває. Таке, дійсно. Тим паче, це нюк. І діфенс дійсно домінує. А тут ще й в нас, на секундочку, BIG у захисті. Це їх вибір, а BIG потужно виглядають. Взагалі, на нюці останнім часом. Тому я не думаю, що будуть... Ні, дійсно, можуть мої стари 1, 2, 3 забрати без проблем. 4, 5, але 6 і загалом дійти так, до 16. Далі доди, далі 3 серії додів після цього. Та ні, давайте краще без цього. Краще третю мапу, аніж доди до першої ночі. Бо є собі небачення ситуації. Але не можу не погодитись. У нас 19-й раунд. Несеться, є девайси для мувістарів, але в них дуже мало гранат насправді, аби якось тут... Як же зараз, це просто трьохочкова хаєшечка, але вона не допомагає Крімбо, тому що його збривають і мопос. Ну і що? Саусоль знаходить фраг по Тапцину 4 в 3, при тому що хайп червоний. Але тут диви. Алекс проходить у секрет, нижній плент контролює Фавен, але так. Знаєш, не візуально, а чує хоча б, що там відбувається. Та бомба встановлена, і через те, що не помиляється гравець, що встановлював бомбу, як на мене, то дійсно це буде сейв вже від колективу BIG. Хоча? Ні, вони вже не в позиціях, в них вже не виходить зачепитись за цю ситуацію, тому дійсно це сейв, тим паче. Якби хайпет був фуловий, можна було б дозволити собі якусь зайву агресію десь, знаєш, десь підтиснути, ну якось зіграти авантюрно. Зараз ні. Жодної авантюри, без цього все стабільно, все 100% грає. Є 10 для мовістарів, вже один беруть після ножику. Ну і будемо дивитись, як у них далі. Ітимуть успіхи, вони знову ж таки виходять уперед, питання тільки чи надовго. Знову ж таки був сейв для BIG, цікаво, що в них там зараз з грошима. З грошима все окей, є девайси, так, нема снайперської гвинтівки для хайпта, але є АК-47, що теж непогано. Ну і подивимось, що з цього вийде. Дійсно, зброя в руках залишається у BIG, мій старатерс так само. Не складають свої зброї, борються до останнього, бо вони й попереду, насправді. Дійсно, 10-9, димочку під вулицю, і реагує вже Тапсон на це. Йде у секрет, моло від Алекса, але не залітає моло від Алекса. І ось тут Тапсон, це небезпечно гроза. Деві падає. Що ти будеш робити? Яка ситуація неприємна? Тапсоном нічого. Одна помилка, ти розумієш? Одна помилка, і ти помилився. Дійсно. Ну і окей. Давайте дивитись, що тут далі. Перетягують свої сили Movistar Riders під точку А. Все ж таки будуть тут на підступах до будки, до скрипу стояти. Крімбо у нас на ремпі, ми його бачимо. Ну і загалом, поки що на нижньому пленті у нас тільки... Тільки один Тапсен. Він земочкою знайшов тоді кіл якраз і особливо активно не рухається. Крімбо навпаки, виступає трішечки ближче в бік рампи. Полетіли гранатки, але врив на рампу йде. Тут два гравці BIG і варто розпікати вдало, вони працюють на пару і вдало. І два підряд! Кайф. Квадро для Крімбо. Але насправді це один HP. Залишилось Крімбо, тому відносно пощастило. На це теж треба звернути увагу. Але, в будь-якому випадку, дивимось повторення. Перший, другий, третій і четвертого так само добирає. Ну, це дуже, дуже гарна гра від колектива BIG.
Так, і це дозволяє їм знову ж таки зрівнятися зі своїм суперником, змушує їх піти на пістолети, це Tec-9, хоча з доволі суттєвою кількістю гранат. З такими гранатками можуть Movistar Raiders щось і придумати. Давайте дивитись. 21 раунд несеться. Знову ж таки, поки що без якихось активних дій скупчились під аплентом. О, а що там по третьому смоку? Питання. Він за червоний приземлився. І за великим рахунком пішло. Нічого там не перекриває. Не пішло трошечки, десь помилились. Та це вже одно... тільт. Це з вулиці все одно не йдуть. А опонент так само має інформацію, ну і що? Хоча, насправді, Tec-9, верхній плент, це... Так, це імба, це така... Можна було забирати. Дефолтна історія, яка працює, але Фейвен зашиває поки добряче, спалюють його. Ой, Кіто, Алекс. Ну все, тут без шансів, так. Тапсона дуже не вистачало, але Тапсон важливий момент, вийшов перший, другий і добирає. Але насправді двох гравців втратили все ж таки бійці колективу PIG. В принципі, непогано для Movistar'ів, але, як на мене, могли все ж таки забирати. Забирати, якби трошечки більше пощастило, димочка не вистачило під мейн. Якоїсь зайвої флешечки. Так, він би був тут дуже доречним. Принаймні, Тапсена тут би заблокував. Ну і що, тайм-аут для Movistar Raiders. Блейд сидить, але продовжує нашифровувати. Зосереджений, що ми там бачимо? Вже 3 АК, вже МАК-10 для Мопаса, ну і Саусоль, що за це теж буде АК-47 тут закупатись. І цікаво. Цікаво, що з цього вдасться Movistar'ам витиснути. Тому що вони зараз ризикують втратити ініціативу, втратити і раунд, і економіку теж підруїнити насправді. Ну, подивимось. Чи зараз збирає дійсно раунд BIG, це вихід на 13-й, бо далі економіки, як ти вже вірно казав, не буде. Або BIG зараз втрачає цей раунд і знов бається. Кіто, агресивний момент від нього. Агресивно підтиснув, але далі знайти не знайшов опонента. Ну і далі знову ж таки. Традиційна історія з заняттям плента. Один на вулиці, один намагається рампу розвідати. І трічка під будкою зібралась. Алекс зараз робить вигляд присутності гравців атаки на вулиці. Смок мейн полетів. Тапсен у відповідь поки що нічого не відкидає, але там і крім бої Тапсен, які можуть зробити непереливки Алекс. Тому цікаво. Молік полетів, трішечки у нас там кіта на один, хелспойнт буквально пригорів. О, є фраг. Падає таке Алекс, крім бо його зловив. Дійсно, Фавен відходить з хатинки, змінює позицію. Мо по димачках так само намагається щось знайти, але для нього... ще нічого не вдається, і Фавен, ну, на розкритті. Якщо зловить хоча б одного, буде плюс-мінус непогано. Але якщо нікого не забирає далі, його просто розберуть, то вже будуть проблеми і в Кіто, і взагалі діфенс посилює. Фавен. Ой, непоганий таймінг, до речі, щоб викинути моло, збираючи паралельно Кіто. Далі Хаг'є закидується, мінус по мопозу, але Тапсон щось переплутав в цій ситуації, крім би відійшов. І це сейв буде відкрити в BIG. О, ну, насправді, як ти вважаєш? Ну, дійсно Фавен не знав таймінгу розкриття розвіювання, точніше, цього димочка. Ми ж його саме накинули, скоріше за все. Ой, та швидше за все знав, просто, можливо, містаймінг відбувся у нього, намагався. Ну, як може відбутися містаймінг, якщо ти знаєш, коли ти накинув димочок? Ні, ну я маю на увазі, що може він не очікував рив такий швидкий. Не знаю насправді, що тут відбулось у нього. Ну так, можливо, він був заточений під якийсь, не знаю, певну секунду, коли його відкидувати. Просто швидкий врив відбувся. І заруїнив всі плани цього парубка. Ой, не 11-11. Знаю я, але помилка серйозна насправді. Дуже серйозна. Помилка суттєва, помилка, яка коштує раунду, помилка, яка зараз змушує витрачати останні гроші за великим рахунком колективу BIG. Так, що там ще є у Кіто
Тапсена по 1200, у Хайпта 2К, ну, але все одно, сказати, що це сильно багато, точно не можна. Там наступний бонус 1900 і грошей в будь-якому разі не буде багато у німецького колективу в разі поразки і в цьому. Дійсно, дійсно, все так і є. Тому треба цей раунд забирати. Тапсен. Побігав, пострибав, нікого не знайшов, пройшов у мейн. Є накидочка. Димочки ще не розвіялись, але Тапсен вже з задоволенням відкидає молотов. Треба було забирати йому двох гравців. Це не вийшло. І гравець, який відкрився під нього спиною, якого він повинен був забирати, ага. Після цього забирає його тіммейта. В будь-якому випадку, навіть цей простріл, але Крімпо вже це не поверне. От, це точно. Не знаю, пропоную не купляти ці молотові просто. Мені здається, дійсно проблема не в них, але як вирішення якесь може зіграти. Не знаю, не знаю. Ігнорування гранат навряд чи чомусь допоможе. Тут знову врив на верхній плент. Дуже довго вичікують мувістарі і дуже швидко потім вриваються. І враження, наче до такого BIG поки що не надто готові. Тим не менш, вони 4-4, вони з китами. І тут питання, вони знову будуть сейвити, аби зберегти ось ці 4 девайси? Чи все ж таки будуть ризикувати? Та мені здається, треба ризикувати. Хто не ризикує, той... той не виграє. Це той не слова. Сидить ще 3 тижні на Мальті. Звісно, Мопос чекає вихід від Сосола, Кіто забирає першого, далі Мопос падає, Кіто. Але далі є інформація, насправді, по Девігу, по Мартінезу, вихід забирає. Фавен забирає Хайпет. Сюди. Хайпет, є діфюз кіти, дякувати Богу, хоч діфюз кіти кіти. Так, було два набори, якщо що, у BIG перед стартом цього раунду, тому тут і... До речі, мене теж дуже часто збиває з пантелику, коли команди роблять фолбай і нема там дефюз кітів. Ну, тобто розраховують чисто за рахунок стрільби своєї зараз і гранат. Ну, я просто згадую цей раунд і дійсно ж ризикнули. І якби на кіто, якби не той мінус по мопозу за реактором, все просто було б... Ну, насправді, вони просто пішли б сейвити. Вони розуміють, кіто помер, вони ситуація 2 в 3, вони знають, де знаходяться два гравці, вони знають, де знаходиться третій гравець, який їх зараз буде вбивати, тому треба тікати. Скоріше за все, така була б реакція на цю ситуацію, але ти диви, як вмикається Губі та Блейд. Ну, розумію, зрозуміло, зараз... Почались ключові раунди цього протистояння. Ну, справді, ну, за великим рахунком я теж міг допустити, що це буде сейф, тому що, власне, 4 девайси зберегти і дати дроп, і був би цілком добрий бай на наступний раунд просто. Ну, могли пожертвувати цим, і в підсумку, так мовити, забезпечити собі комфортний бай на другий. А так, якби зараз це не вигорило, вони втрачали б девайси, у них там було б по 3000, дай Боже. І вони б за великим рахунком вимушені були б грати тут 2К вже. І це могло б бути вже не 12-11 на їх користь і потенційні 13, а все навпаки для Movistar Riders. Тому тут дуже поталанило з раундом. Ну, поталанило з одного боку так, з іншого боку все ж таки витягнуло, ні, бо вирішили. Ні, я в жодному разі не применшую, заслуг BIG. Маю на увазі, що все ж таки і з їхньою роботою, і з тим, що вони прийняли рішення, як ти і кажеш, власне, і не без везіння, знову ж таки, але вези, везе тому, хто везе. Щастить сильнішому. І тут вони, знову ж таки, пішли і зробили свою справу, і тепер мають 12 раундів, мають ентрі, мають перевагу, Молік непоганий, Мартінеса просів солідно, і прийомочка Б очікується. Перший фраг є, далі Алекс, Файвен живе, але Саусоль забирає плюс АК для нього, крім би все одно вже з парном скіто чатує. Ну, Тапсен тут підходить на величко, Кіто вже за червоним. Базується, крім бо в нас, під перевірку маленькою. Двері. Алекс чекає. Алекс все ще чекає. Моло. Кіто, Кіто. Ну, витягнули його, але крім бо після цього просто... Дає отой самий
Момент свій, що вони роблять насправді? Хай підзабирає Мартинез, але від цього не легше. Соусол бомбу встановлює. Я не розумію просто, Крімбо вирішує в один момент віддати ключову позицію. Цікаво, як вони далі будуть це догравати. Тапсинг, а ніяк, тому що вже падає там... окей, ну він не буде довго жити, так. Мені так сподобалось цей, ти просто порив вічі від її Мерта. Що вони роблять? Та ну дійсно, ти просто подумай. В тебе гравець за червоним, в тебе гравець на виделці, в тебе гравець, який контролює позицію малих дверцят, і в тебе просто в один момент. Моло на червоний, гравець не дивиться малі дверцята, гравець, що повинен дивитися акваріум, не дивиться акваріум, гравець, що дивився малі дверцята, відкривається під малі дверцята, помирає від малих дверей, помирає гравець за червоним від малих дверей, і гравець... гине від акваріума, який повинен був дивитися акваріум, який перестав його дивитися. Вони просто в якийсь момент, знаєш, кол, перестаємо дивитися позиції. І всі просто порозверталися. Це кумедний раунд, насправді, від BIG, але тренер після цього, звісно, розкаже, хто там, як повинен був грати. Хто там кому винен. Опа, є ентрі, є два, є... Ого, у відповідь два, з юспіків залітає, нічого собі, зараз би дотиснути ось той секрет, як було важливо. Але ще й обидва падають, крім босам, проти трьох гравців. Два з яких насправді просаджені по хелспойнтам, але не критично. Ну, Мартінеса критично, звісно, в нього тільки один постріл залишився додати по ньому. А там все скрутніше. Девайс якби підібрати. Ой, я навіть не знаю, дадуй. Що тобі сказати. Це... У BIG була така історія, що вони на Vertigo там деякі позиції не дивились, типу, і зараз теж така ситуація залита. У який момент, що найважливіше? Якщо тоді вони там продавали одного одного в першій половині Vertigo, ну, то тут раунди, які зараз будуть вирішувати долю гри. Ну, подивимось, дійсно, я не думаю, що розраховували BIG... Ой-ой-ой, ти дивись, що в них? Взагалі я не знаю, що вони розраховують. Просто два крокодили з'являються. Ні, це або раж в будку, або на будці просто сидіть. О, на будці Фейвен, окей. Так, а де в нас Кіто знаходиться? Кіто підсаджений. Підсаджений на рампі. А, підсаджений. О, давай ну, так. Насправді, нормальні позиції для реалізації цього гану, як на мене. Давай так, домовимось з тобою. Значить, Фавен з алігатором, а Кіто з крокодилом. Ну, щоб ага. було, щоб ми їх розрізняли. А алігатор... От каймана там нема, чи ще чогось. Ну, окей. Хайпа зі слоном, насправді. О, у світі тварин. Або не з мухою. Ще мухи не вистачає. Або, ну окей, або півня. Або півня, як було у протистоянні героїв проти комплексті. Так, а одна далі. Помилка. Фейвен! А що крокодильчики таки реалізовують? Палають! Мартінесі, ну скоп. Далі. О, що відбувається взагалі? Який Крім. Просто... Який що? Буде момент? Це таке м'ясо просто зараз було на Апленті, але обидва розуміють, що це Б, і розуміють це прекрасно. Хайп на місці, і Алекс намагається... Ні, ну, друже. О! Палить контору а Алекс зараз. А зараз його заберуть. Цілком ймовірно. Ну, хтось і точно Алекс, значить, розуміє. Вихід Хайпет не влучає, який неприємний момент. Далі Хайпет... А по ньому влучають. Що ти робиш? Вамос! Як вони там верещать? Ну, насправді, хайпет в соло, як мені здається. Першого не забрав, далі довелося Фавну підтискати. Ну, а після цього, розумієш, от той момент. Фавен не влучає, не забирає опонента. Вибачте, хайпет не влучає, не забирає опонента. Далі через це Фавен йде підтискати, робить лише один мінус. Через те він стягується просто з цієї будочки і не реалізує повністю свій алігатор, вибачте. І після цього просто все сипеться. Через те, що у вас просто один гравець повинен був забрати. Це вихід на 15-й, до речі, якщо що. Вибачте свій мінус. Вихід потенційно, можливо, навіть на Ancient. Просто навіть не знаю, що сказати. BIG віддали свою мапу. Ти розумієш?
Я так хочу Енченту насправді. А, і мені чомусь хочеться, щоб його Міста Райдер забрали. Це було б так драматично і прикольно. Ну, доди так доди, як то кажуть. Доди так доди. Не знаю. Доди, чи будуть вони тут, чи не буде їх тут. Але мені дуже подобається, що пожвавішав. Пожвавішав тут КС. Все так стало дуже... Ти знаєш, якщо такою ціною, насичено, як ми зараз бачимо, що вони просто заливають свою мапу, ну дійсно, вони просто дуже великі. Ну я такий жвавий Counter-Strike не дуже хочу дивитися. Все ж таки, серія проти... За бадьори весело, принаймні. Два ножі тут залетіло. Такі раунди, зараз за реагаторами. Зараз BIG точно не весело. BIG взагалі не весело. Ну окей, останній раунд потенційно. Потенційно може бути, звісно, якщо у Мувістарів тут все буде гаразд. Вони розкидують вулицю. Знову ж таки, полетіло два смоки, за ним летить третій. Молотов традиційний вже не секрет від Тапсена, але там зарано. Зарано його відкидувати, нікого нема. Хаєшка теж не знаходить нікого. Ой, подивимось, подивимось. Тапсен простріли. Підходить. Він його там може підловити, насправді. Та ні, Алекс зараз буде ловити. Не буде, так? Тапсен. Якщо піде, то зловить. Тапсен не розуміє. І ніхто ж не прикриває, насправді. Я просто не розумію. Я просто... Так близько і так далеко одночасно. Ось цей кадр такий класний. Тапсен. Ах, який таймінг може зловити! Ловить Тапсен! Падає він від Алекса. От такої. Павен вже на будушці. Не приймається взагалі чомусь за позицію мейна. Це в мене досить цікава, цікавий момент, вибачте. Су-соль. А що Ancient? Крім бо далі розбирається. Та це Ancient виходить, що. Хоча Кіто, ну, дає шанс, але хайп сам плаче. Що, будемо дивитись болото? О, яке болото. Ха! Ха-ха-ха. Ancient чекає. Чи що? Чи... Ні, люди, це буде... Ого! Ого! Ну що там, 2-0. Казали ми. А не так сталося, як гадалось. Це було жахливо від BIG, насправді. Це було дуже добре від Movistar Riders. Ну, я навіть не... раунду не вони візьмуть. Дуже багато своїх раундів. Сюди! Вони дуже багато своїх раундів віддали.